Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 8 грудня, 1015-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. Правозахисника Емір Усіна Куку відвезли до божевільні. Ахтем Чийгоз вважає, що таємний свідок в його справі – підставна людина. Ви посадили куклу ліповою. Десятки будинків знесуть, аби побудувати трасу Таврида. Двое несовершеннолетних детей у меня. И куда это все? Кримського правозахисника Емір Усіна Куку відвезли на примусову психіатричну експертизу. Про це повідомив його адвокат Еміль Курбетдінов. Сьогодні ж відбувся так званий суд, на якому Еміру Усіну Куку та Рефату Алімову продовжили термін отримання під вартою до 8 лютого наступного року. Емір Усіна Куку разом з Муслімом Алієвим, Вадимом Сіроком та Енвєром Бекіровим заарештували у лютому цього року. Всіх їх звинувачують в участі у забороненій в Росії організації «Гізбут Тахрір». Підсудних відвезли до божевільні для примусового проходження експертизи. Під час бесід лікарі ставили питання, що стосуються кримінальної справи, також ставили провокаційні запитання на релігійну тематику. Сегодня проходило продление его ареста. В этот же день его и вывезли. То есть, таким образом, они даже лишили его возможности присутствовать на судебном заседании, где проходило его продление. Это инструмент такого, знаете, наказания и определенного давления, возвращения к карательной медицине. Ув'язнений у Криму Ахтем Чийгоз заявив, що таємний свідок в його справі – підставна людина. Про це заступник голови Меджлісу заявив під час 53-го засідання так званого окупаційного суду Криму. Таємний свідок, якого допитували 2 дні, розповів, що був членом президіуму Меджлісу. Між запитаннями і відповіддю завжди були паузи. Таємний свідок під час допиту знаходиться у закритій кімнаті. Ніхто з учасників судового процесу не знає особу цієї людини. Зв'язок ведеться через аудіопристрої, а голос свідка змінюють. Ахтема Чийгоза судять за звинуваченням в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Ви посадили куклу липовую. Он не является ни членом Меджлиса, ни членом президиума. И вообще, мне кажется, это следователь со следственного управления сидит. Вартість севастопольської ділянки траси Таврида в окупованому Криму коштуватиме більше $2 мільярдів. Про це заявили у так званій дирекції з управління Федеральної цільової програми соціально-економічного розвитку окупованих Криму і Севастополя. Раніше на будівництво заклали 85 мільярдів рублів, але зараз трасу Таврида оцінюють у 139 мільярдів рублів. На сьогоднішній день будівництво траси Таврида і автомобільних підходів до Кримського мосту знаходяться в стадії проєктування. Ця траса має стати найбільшим і високопропускним транспортним коридором окупованого Криму. Раніше ЗМІ повідомляли, що для її будівництва доведеться знести кілька десятків будинків у різних районах Криму. Вот мы тут живем. Здесь и должна, уже снимали наш дом. 4 хозяина здесь. В каждом доме почти, нас 4 человека. Будут сносить дом. Что нам дадут? Неизвестно ж, правда? А нам жить где-то надо. У нас и огород есть, у нас все есть. Дело ж не в нас. Что захотят, то и сделают. И на старости лет придется чем дышать. Это ж понятно, какая тут будет трасса и сколько будет транспорта. Все люди плохо относятся. С кем я не разговаривала. Одни радуются, что сносят, а другие плачут, что не сносят. Говорят, мы так надеялись, потому что дом старый, дом течет, а средств нет. Двое несовершеннолетних детей у меня. И куда это все? Хотя говорят, что никто вас спрашивать не будет, и будем... Это федеральная трасса. Люди, которые здесь собирались в субботу, они все говорят, ну как так, мы положили жизнь на это. Сколько денег это, там ветхое жилье, и их не хотят сносить. Ну как отреагировали? Вот представьте себе, как можно отреагировать? Представьте себе, вначале не спали, 4 месяца мы не спали. Листівки зі Сталіним розповсюджують в окупованому Криму. На вулицях Сімферополя роздають буклети, присвячені 80-річчю Конституції СРСР. Під портретом радянського диктатора розташовані питання провокаційного характеру. Кримчан закликають замислитися про те, як їм живеться при капіталізмі.
У тексті листівки згадується ряд соціальних гарантій, які були прописані в Конституції Радянського Союзу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав міжнародну спільноту продовжувати запровадження санкцій проти Росії. Таку заяву він зробив під час засідання ОБСЄ. За його словами, минулого місяця було зафіксовано істотне збільшення кількості порушень угоди про припинення вогню на Донбасі. Столтенберг звинуватив бойовиків у перешкоджанні роботи співробітників ОБСЄ. Він нагадав, що 9 листопада снаряди, які випустили із важкого озброєння, впали у 50 метрах від спостерігачів, які перебували у південній частині Донецька. Я закликаю усі сторони подвоїти зусилля з метою втілення в життя мінських домовленостей у повному обсязі. Першим кроком має бути негайне і цілковите припинення вогню. Водночас міжнародна спільнота повинна далі тиснути на Росію, вимагати від неї дотримання своїх зобов'язань. Тим більше, що на сході України зберігається складна ситуація, тому подальша дія економічних санкцій є дуже важливою. Верховна Рада дала згоду на притягнення до кримінальної відповідальності депутата від опозиційного блоку олігарха Вадима Новинського. За проголосували 228 нардепів. Про деталі знає Наталка Калінка. Надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Новинського Вадима Владиславовича. Питання Новинського перше в порядку денному Верховної Ради. Зачитувати подання прийшов генпрокурор Юрій Луценко. Звинувачує Вадима Новинського у тому, що у 2013 році він був причетний до викрадення колишнього помічника предстоятеля УПЦ Московського патріархату митрополита Володимира Олександра Драбинка. Луценко заявив, Новинський був учасником переговорів щодо зміни керівництва Української православної церкви Московського патріархату. Новинський Вадим Владиславович своїми умисними діями, що виразилось у пособництві Януковичу, Захарченку, Коряку, Шматьку, Олішевичу у незаконному позбавленні волі за попередньою змовою групою осіб, вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 5 статтю 27 пособництво, частиною 2 статті 146 незаконне позбавлення волі Кримінального кодексу України. Після Луценка слово дають Вадиму Новинському. Той всі звинувачення генпрокурора відкидає. Подання вважає політичним замовленням. Драбинка не викрадав, а навпаки намагався йому допомогти. Пояснює, він людина віруюча, на всі свої дії отримував благословення митрополита Володимира. Щодо закидів у незаконному отриманні українського громадянства, каже, отримав його за заслуги. Основанием для предоставления мне гражданства бывшим президентом Украины была просьба министра экономики правительства Азарова Петра Алексеевича Порошенко. Вот это письмо. И вот его подпись. Где сказано, что за особые заслуги перед Украиной прошу надать гражданство гражданину Новинскому. З трибуни Новинський говорить російською, що викликає обурення в залі. Всі виступлення депутатів... Так, далі, я вас прошу говорити державною мовою, пан Новинський. Всі виступлення депутатів... Після обговорення переходять до голосування. Згоду на притягнення до відповідальності дають всі фракції, крім опозиційного блоку. За 228 депутатів. Прийняте. Повідомляю Генеральну прокуратуру України, що Верховна Рада України прийняла рішення і дала вам можливість формувати документи в суд. Генпрокуратура не клопотала про дозвіл на арешт нардепа, тому правоохоронці не зможуть його затримати. Сам Новинський запевнив журналістів, втікати з України не збирається. Это решение ничего не имеет общего с юридической наукой и с законом. Заявляла и заявляю вам еще раз уже после этого решения. Я никуда не уеду. Я буду защищаться. Мільярдер Вадим Новинський вперше був обраний депутатом Верховної Ради у 2013 році по мажоритарному окрузі в Севастополі від правлячої партії регіонів. На виборах 2014-го пройшов за партійним списком опозиційного блоку. Наталка Калінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. 44 кримінальні провадження та відшкодовані збитки на суму понад 100 мільйонів гривень. Сьогодні Національне антикорупційне бюро України та спеціалізоване
Антикорупційна прокуратура провели спільну прес-конференцію. Розповіли про свою роботу та хто ховається в Європі, а хто в окупованому Криму. Детальніше розкаже Ельвіна Сідбулаєва. В окупованому Криму ховається суддя Дніпровського райсуду Києва Микола Чаус. Його оголосили в міжнародний розшук і чекають у Києві. В серпні детективи НАБУ викрили Чауса на отримання хабара в розмірі $150 тисяч. Навіть адвокати принесли копію якоїсь такої довідки цікавої, що у нього там така стадія хвороби, що він вже має бути давно мертвий, але живе. Тому ми це сприймаємо як фактично спосіб заплутати слідство. Ми це сприймали як спосіб уникнути можливості оголошення міжнародний розшук, оскільки Крим – це Україна. Я це завжди казав і кажу. Але йому це не вдалося. Він зараз в міжнародному розшуку. За 4 місяці після викриття схем депутата Олександра Онищенка держава заробила на продажу газу 6 разів більше, ніж за 3 роки діяльності цих схем. Депутата з «Волі народу» підозрюють у газових махінаціях. За 3 роки функціонування спільних діяльностей, власником яких фактично був Онищенко, держава від продажу газу отримала прибуток 25 мільйонів гривень за 3 роки. За той період, який пройшов після ліквідації цієї схеми, за цей період отримано прибуток 162 мільйони гривень. Цього тижня в Великобританії Олександр Онищенко оприлюднив аудіозапис, на якому у Лондоні спілкувався з колегою Олесем Довгим. Онищенко стверджує, має компромат на президента Петра Порошенко. НАБУ та САП чекають від нього записи, але в Лондон не полетять. Довгого допитають у справі плівок Онищенка. Провадження зареєстровано, і ми будемо звертатись до пана Онищенка саме в рамках цього провадження, для того, щоб він або надав нам записи, які він має, якщо він їх має, і для того, щоб ми дали оцінку цим записам. Єдина мета оприлюднення цих записів – це політизація справи, в якій він фігурує. Олесю Довгому прийде офіційне запрошення, називається воно «Повістка», повідомлення про виклик. Якщо він захоче це оприлюднити, як це робили деякі інші високопосадовці, робити з візитів в САП чи в НАБУ якесь шоу – це його право. Але ми не прихильники такого ТВ-розслідування. Повного доступу до Е-декларації у НАБУ немає. НАЗК дозволу на перегляд документів не надає. Ельвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. У Львові розпочався другий всеукраїнський діалог принципів. Серед спікерів – політики, державні та наукові діячі та близько сотні молодих людей, що хочуть змінити Україну на краще. Серед учасників форуму була і наша кореспондентка Лідія Полянська. У Львові стартував всеукраїнський діалог. Основна його мета – передати досвід від працівників сфер культури, політики, бізнесу, держави та медіа ініціативній молоді України. Я пропоную послухати організаторів форуму. Для нас було важливо, ми розуміли, що у нас є брак комунікації між середовищами. Україна, яка після Майдану вибухнула волонтерським рухом, громадським рухом, у нас є у нас є десятки громадських організацій, всі вони розбудовують демократичну Україну. Ідея полягала в тому, що треба було створити громадську організацію, яка виступила провайдером. Тому що, власне, в діалозі може зародитися щось інше, а особливо на перехресті. Протягом 3 днів учасники форуму обговорюватимуть шляхи налагодження співпраці та розвитку українського суспільства. Сьогодні одним із спікерів є Алі Малієв, який в тому числі представлятиме інтереси кримських татар. Послухаємо пряму мову. Інтегрувати кримську молодь, бо в нас є неймовірна кількість розумних, талановитих людей, які мають підтримувати один одного, як українці, як кримські татари, представники інших національностей. Більше інформації про всеукраїнський діалог у наступному випуску «Заман». Спеціально зі Львова Лідія Полянська, Едем Сідаліїв, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше розкаже Ельдар Курцитов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.